Зараз я хочу надати. Павлович, спасибо. Доброго вечора, шановні наші ветерани! Доброго вечора, дорогі співгромадяни, друзі, товариші! Доброго вечора всім присутнім у цьому залі! Чимало свят дарує нам весна, як рідний дім повернення з дороги. Та є найбільш хвилюючий для нас величне свято перемоги. Це свято не затьмариться в віках, в цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обминає пам'яті ріка, в серцях нащадків буде жити. Сьогодні ми відзначаємо найвеличніше свято нашого народу – День Перемоги. Це свято радості і смутку. Тоді, 22 червня, 1941 року на захист батьківщини піднялися всі – старі й молоді, чоловіки й жінки, діти. Скільки людських життів загубила ця війна, скільки крові пролилося на наших хліборобських землях, скільки залишилося калік, скільки пропало безвісті. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Недільний червень, день 1941 року. І досі у всіх подробицях пам'ятають люди старшого покоління. За батьківщину в боях вмирали однаково, малі й дорослі. За довгі роки ще не розшукали всіх могил солдатських на землі. 64 роки у нашому краї панує мир і спокій. Але мужність, терпіння, волю, які проявили воїни Великої Вітчизняної війни, ті величезні жертви і ті незабутні втрати, які причинила нам війна, забути неможливо. Шановні присутні, запрошуємо на цю сцену людину, яка завжди піклується про здоров'я, добробут та благополуччя наших ветеранів та їх сімей. До вітального слова запрошується вдячний син своєї землі,
піщанський сільський голова Микола Павлович Мазниця. Добрий день, дорогі наші ветерани, шановні земляки, гості сьогоднішнього свята. Прийміть щирі і сердечні вітання напередодні світлого і по-особливому священного свята Дня Перемоги. От уже 64-й раз на нашу землю прийшла весна Великої Перемоги. За весь період 20-го сторіччя і по нинішній день перемога радянського народу над німецьким фашизмом є найбільш значною подією усього людства. Але ж ми всі знаємо, якою величезною і дорогою ціною вона нам далася. Це свято сьогоднішнє, дійсно, воно водночас і світло, і сумне. Мільйони загиблих, 4 нескінчаємих роки, 1418 днів. І кожен із цих днів був пов'язаним із болем втрат людського життя. Кров і вогонь, смерть і поранення. Все це завжди йшло поряд із солдатами війни. Але ж ми знаємо, що ні одна капля крові, ні отой непомірно важкий труд наших працівників тила, він нічого це не залишилося дарма. Все це з кожним кроком наближало той святковий день перемоги. Сьогодні ми всі ваші сини, дочки, внуки, правнуки щиро і низько вклоняємося вам за ваш подвиг. Але ж, на жаль, з плином часу все менше і менше залишається з нами наших ветеранів. Тільки за останній рік пішло від нас 35 чоловік. Хочу всіх прочитати поіменно. Сюди входять як учасники бойових дій, так і інваліди Великої Вітчизняної війни, так і працівники тилу ДОВИ. Сухий Віктор Андрійович, Ігнатенко Микола Арестович, Дубров Микола Іванович. Всі цих людей ви знаєте, це іменно ті люди, які безпосередньо приймали участь в бойових діях. В цьому році вони пішли від нас. Костюченко Ніна Павлівна, Кавун Ганна Гнатівна, Швець Парасков'я Яківна, Люлька Марфа Степанівна, Войтенко Євдокія Павлівна, Черненко Марія Максимівна, Костюченко Віра Прокопівна, Лужна Ганна Миколаївна, Шкуренко Ганна Тимофіївна, Шевченко Валентина Гордіївна, Гавриш Марія Пантелеймоновна, Дейнега Віра Калинівна, Комлик Марія Борисівна, Півторацька Олександра Єгорівна, Самарець Григорій Якович, Божок Катерина Іванівна, Махиня Єфросиня Іванівна, Суха Анастасія Давидівна, Кулик Ганна Іванівна, Мироненко Олександр Семенович, Кузьмич Анатолій Іванович, Роменська Марія Трухимівна, Сухий Олексій Гаврилович, Таран Уляна Панасівна, Таран Олександра Яківна, Петриченко Віра Іванівна, Роменський Григорій Семенович, Міщенко Ніна Федосіївна, Суха Катерина Іванівна, Гашевська Ольга Карпівна, Сагач Йосип Михайлович. Всього 35 чоловік. Шановні присутні, прошу всіх вас шанувати пам'ять всіх учасників війни, які не дожили до сьогоднішнього дня, шанувати пам'ять їх хвилиною мовчання.
Дорогі наші ветерани, сільська рада ніколи не була осторонь проблем, які стосуються вашого життя. Так було завжди, так було і останні роки, і хочу завірити вас від імені сільської ради, що так буде завжди. Хочу від імені всієї громади щиро привітати вас, побажати безумовно кріпкого здоров'я, благополуччя сімейного. Живіть довго на радість всім вашим, ваших близьких і всім нам. Всіх ще раз зі святом. Могил отих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Кого не діждались, хто рідний і милий, і в пам'ять опалену тривога заповзла. Воєнні могили, високі могили, завжди біля вас батьківська сльоза. Ота сльоза ніколи не зітреться, що вправді наші і чужій вині лишила батьківщина біля серця своїх синів, загиблих на війні. Слова Тришина, музика Хорта. Батько кличе синів. Виконує народний гурт музиченьки. Керівник Юрій Льотка.
Скільки горя, скільки страждань за цими цифрами. Багато днів і ночей йшли радянські воїни вогненними дорогами війни. Кожен день, кожен час як рік, кожен рік як століття. Все витримали і перемогли. Скотилася сльоза у ветерана, і в серці заболіла давня рана. Згадались, друзі, що травою вкриті, стає все менше їх на білім світі. Нечищені всі ордени й медалі, це звіти їхні, радощі й печалі. Це та епоха, ті болючі рани, уклід вам, сивочолі ветерани. До вашої уваги пісня «Старий солдат» виконує хор ветеранів «Благодать», керівник Станіслав Геращенко. Пролетели года, отгремели бои, отболели тяжелые раны твои. Но далекому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Говорят, что не плачет солдат, он солдат. И что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат? Святого костра. Солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил,
хочемо, аби ви були спокійні за прийдешній день. Наша молодь взяла на себе естафету миру. Прийміть трап... Вона чекає на тебе й досі. Сніги в волосі, в серці осінь. Забуть не може і не хоче. Заглянь промінням в рідні очі, зігрій вогнем холодні ночі, спали печаль, що серце точить, грайливим вітром губ торкнися, дощем весняним повернися. Вона чека на тебе й досі, нічого в долі не попросить. Голубка звістка зник без звісті, чарівний світ крилом закрила. Надія жевріє ще й досі, не похоронка, не могила. Ти в ній, солдат, в її коханні, в її невтомному чеканні. Вклонімось всі солдатським вдовам, згадаємо загиблих вдячним словом. Пройшли літа і весни відшуміли, війна війшла в історію давно. Всі воїни колишні постаріли, минуле стало нам, як у кіно. З побажаннями міцного здоров'я до наших ветеранів звертається народний квартет «Камертон», керівник Володимир Пахомов. Старий ветеран виконується вперше. Дідуть на призбі сон.
канонади грізних боїв. Давно рвучки весняні вітри пошматували і тануть у мари від часу. І тільки все світле, героїчне, людяне й велике на довгі віки зберігає пам'ять народна. У виконанні Світлани Євтушенко звучить пісня «Не могу забыть». Благодать під керівництвом Станіслава Геращенка пропонує вашій увазі пісню воєнних років. Слова Долматовського, музика Богословського. Лізавєтта.